Місто Бучач – районний центр Тернопільської області. Розкинулось у вузькій долині по обох берегах річки Стрипа, лівої притоки Дністра. Бучач – це справжнє місто-музей. Численні пам'ятки архітектури, висока башта ратуші, верхи церков, руїни замку, вузькі вулички, численні сходи з вулиці на вулицю надають йому дуже мальовничого вигляду. Перша письмова згадка про Бучач датується 1260 роком, де згадується, що він належав родині бучацьких абданків і поляків. В 1515 році Бучач отримує Магдебурзьке право, за яким місто переходить на самоуправління. У 15-17 століттях Бучач стає важливим оборонним пунктом. Бучач і навколишні шляхи охоронялися системою башт і замків. У другій половині 15 століття з ініціативи міщан та широкої участі людей з навколишніх сіл для оборони від зовнішніх ворогів було споруджено дерев'яний замок-фортецю, який у 1580 році перебудований з каменя і ще більше укріплений став сильною оборонною спорудою. Потужні мури з 16 століття із своїми обходами на два поверхи і складні форми бійниць роблять чимале враження і сьогодні, коли замок у руїнах. У південно-східній вежі містилася замкова церковця. Розповідають, що звідси походить одна з найдавніших ікон – Богородиця церкви Святого Миколая. Замковий двоповерховий палац, очевидно, був споруджений у ренесансному стилі і мав арочні алеї обабіч зовнішнього фасаду. З житлових приміщень башт був вхід у підземелля. Замок був забезпечений водою, що важливо при облогах. Про це свідчить глибокий колодязь в центрі. Зараз його засипано. Про підземелля замку побутують легенди, начебто замок сполучений таємними переходами з усіма сусідніми замками і церквами, і що в підвалах зберігаються скарби могилянки. У 1672 році військо на чолі з турецьким султаном Магометом IV підійшло до Бучача. Спаливши і зруйнувавши місто, турки почали штурм замку. Його обороною керувала дружина братславського воєводи Яна Потоцького Тереза. Хоч турки і розбили польське військо, але замком їм не вдалося оволодіти. 18 жовтня 1672 року в місті Бучачі був підписаний Бучацький мирний договір, за яким південна частина правобережної України відійшла до Туреччини. Кордон встановлювався по річці Стрипа. У 1676 році загони, на чолі яких стояв Ібрагім Шайтан, знову оточили замок, оволоділи фортецею і майже вщент її зруйнували. У середині 18 століття Микола Потоцький побудував собі новий замок, а старий було залишено. Однак ще кілька десятиріч він служив для різних практичних потреб. На початку 19 століття, а потім після Другої світової війни, замкові мури розбиралися на будівельний матеріал, і цим його привели до майже непоправної руїни. Особливу увагу серед культових споруд міста Бучача привертає Миколаївська церква, збудована в 1610 році. Її засновниками вважаються, і не безпідставно, подружжя Степан та Марія Потоцькі, про що засвідчує над дверима церкви їх шлюбний герб – Потоцькі-Могилів. Церква Святого Миколая була першим кам'яним храмом у місті. Церковне подвір'я, обнесене кам'яною стіною, служило першим кільцем оборони. Іконостас церкви Святого Миколая, який зберігся до наших днів, створений у середині 18 століття за сприяння Миколи Потоцького.
До найбільших скарбів церкви Святого Миколая слід віднести ікону Богородиця. Її привезла Добочища Марія Могилянка, і до середини 18 століття вона знаходилася в церкві замку. Наступною цікавою архітектурною пам'яткою Бучича є Покровська церква. Нижче від теперішньої церкви стояла колись дерев'яна церква. Церква Покрови збудована в 1764 році, а в 1865 році церква згоріла. Але завдяки клопотанням отця Михайла Кириловича, бучацького пароха, була відновлена. Якщо композиційна схема церкви Святої Покрови зовні нагадує подільські дерев'яні церкви, то інтер'єр був вирішений під впливом католицьких костелів. У церкві на стінах не було й звичного для православних храмів багатого і урочистого іконостасу. Його замінила невисока, близько 170 см перегородка з ажурно різьбленими царськими брамами. За це є три вівтарі, головний і два бокові, зведені у вигляді пишно декорованих тріумфальних арок. Головний вівтар присвячений Богородиці. На ньому вміщені дві змінні ікони – Покрова і Богородиця, та чотири різьблені з дерева статуї святих. У лівому вівтарі вміщені ікона Вознесіння Богородиці, а в правому – Миколай. На бокових вівтарях було по дві різьблені статуї. Справжніми шедеврами українського мистецтва 18 століття є низка барельєфів, виконаних Іоанном Пінзелем. Архішедевром є храмова ікона Покрова, вкрита коштовною шатою. Вона свідчить не тільки про майстерне малярство, а й про досконалу техніку карбування на листовому сріблі. Існує версія, що Микола Потоцький привіз її з Молдавії. Про чудодійну силу ікони Покрова записаний такий переказ. Коли Австрія вела довгу війну з Наполеоном і дійшло до того, що влада забирала срібло і золото з церков, але коли настала черга церкви Святої Покрови і тодішній війт Чекановський підняв руку, щоб забрати шати з ікони, вона йому задерев'яніла. Те саме сталося і другому. Побачивши це, влада облишила намір забрати ікону. Пінзель є однією з загадкових фігур. З тих пір, як у 1906 році вперше він був згаданий, розмови не стихають, ведуться суперечки, виникають гіпотези щодо його походження, особистості і творчості, яке охоплює період з 1750 по 1770 рік. Справжнє ім'я митця, ремісника, артиста невідоме. Перед замковою горою за високою кам'яною огорожею виростає масивна споруда – колишній парафіяльний костел. Михайло Бучацький, власник Бучача, заснував 28 липня 1397 року римо-католицьку парафію в Бучачі. У середині 18 століття Михайло Потоцький пожертвував ксьондзам костелу значні кошти. І в 1761-63 роках біля підніжжя Замкової гори, поруч з швидкоплинним потічком, бучацькі майстри-молярі-теслярі каменотеси звели новий храм – Успіння Богородиці. Його архітектор невідомий. Споруда костелу кам'яна, велична обширних розмірів і чітко вираженим у плані Христом. Над вхідними дверима відніється герб Потоцьких – пілява з написами про заснування. Передня стіна храму прикрашена різьбленими з каменю вазами. На вершині фасаду урочисто здіймається дзеркало із фресковим розписом Вознесіння Богородиці. В інтер'єрі костелу розміщено 5 вівтарних композицій, тематично пов'язаних з життям Богородиці. Складаються вони з традиційних елементів – імітації колонади з арками, живописних зображень біблійних сцен, різьблених з дерева святих.
Все це нагадує вівтарі з церкви Святої Покрови. Проте в костелі вони набагато більших розмірів і відзначаються особливою пишністю. Живописні твори виконані олійними фарбами. 10 фігур святих для вівтарів вироблені дуже майстерно. Ця обставина і послужила поштовхом, щоб вважати скульптури творіннями Пінзеля. На другому поверсі містився орган, придбаний міщанами у Львові в кінці 18 століття і розламаний у 1950-х роках. А також у костелі до війни зберігався багатий архів і парафіяльні метрики. Хто тільки прийде до Бучача, його зір зразу падає на високі стрімкі вежі Василянської церкви, положені на горі, що височить над містом. До церкви з лівого боку прилягає монастир, а з правого – будинки Василянської гімназії. На початку 13 століття на західному схилі гори Федір стояла дерев'яна церква Святого Христа. Степан Потоцький випросив у львівського архієпископа Івана Скарбика дозвіл використовувати її як монастирський храм. Сюди були запрошені з Литви отці Василяни в 1712 році для закладення богословської школи. Микола Потоцький з дозволу львівського архієпископа Вижицького розбирає стару монастирську церкву і на її місці зводить в 1752-61 роках новий храм Чесного Хреста за проєктом архітектора Шильцера в стилі пізнього барокко. Для живописного оздоблення церкви прибув маляр Почаївської лаври Яків Головацький. Талановитий монах за два роки, 70-71 рік, виконав фрескові розписи багатьох сюжетів. Водночас львівський майстер Михайло Філевич вирізбив для церкви 6 дерев'яних фігур святих. До нової церкви в 1761-71 роках добудували двоповерхові приміщення монастиря ліворуч і навчальний корпус школи праворуч за проєктом відомого архітектора Гофмана, творця Почаївської лаври. У церкві монастиря не було іконостасу, а лише три вівтарні композиції, як у церкві Святої Покрови. Справа в тому, що первісне оформлення церкви не збереглося. Неймовірно страхітлива пожежа, що охопила місто 29 липня 1865 року, з міста перекинулася на монастир, і вогонь завдав великої шкоди будівлям та обладнанню навчальних кабінетів, житловим приміщенням і церкві. Не стало цінних збірок рукописів, рідкісних книг. Вогонь знищив навіть фрескові розписи. Температура досягала такої відмітки, що плавилося не лише шкло, а й дзвони на новій монастирській дзвіниці. Навчальний заклад при Василянському монастирі в Бучачі мав не однаковий статус на протязі свого існування. У перші роки це була вища школа, 1712-754 рік. В 1754 році Микола Потоцький відкрив при монастирі так звану латинську гімназію. У 1804 році австрійський уряд знову відкрив гімназію з 5 класами. Кількість учнів з моменту утворення гімназії зростала з кожним роком, а за австрійської влади їх доходило до 900 і більше. Частина учнів жила поза монастирем. З стін цього навчального закладу вийшло багато знаменитих людей краю. Після відомої пожежі, відбудований через значний час монастир обмежився тільки гімназією з невеликою кількістю учнів. У 1911 році протоігумен Платон Філяс перетворив Бучацьку школу в місіонерський інститут імені Святого Йосафата для виховання василянських місіонерів в Україні і поза нею. Розквіт інституту перервала на деякий час Перша світова війна. Вибух Другої світової війни і прихід на Західну Україну в 1939 році радянської влади привів до повного занепаду цього учбового закладу. У 1990 році всі бучацькі будови Місіонерського інституту Святого Йосафата передали знову Василіянам.
Правда, він потребував значної відбудови, адже довгий час знаходився в руїнах. На даний час він майже відбудований. При монастирі працює колегіум імені святого Йосафата гуманітарного характеру, в якому навчається 258 юнаків. Крім прекрасних церков та монастирів, Бучач відрізнявся не менш оригінальними адміністративними та житловими спорудами. Справжньою окрасою міста є Бучацька ратуша, що височить над будинками в центрі головної площі. Ця ратуша створена львівським архітектором Бернардом Меретеном. Ратуша в місті Бучачі належить до найдосконаліших зразків архітектури. Серед адміністративних будинків цього типу вона не має собі рівних не тільки в Західній Україні, а й в усій Центральній Європі. Ратуша – триярусна споруда. Розташована в нижній частині міста на невеличкій ринковій площі і розрахована на сприйняття як з близької відстані, так і з оточуючих місто пагорбів. Її висота – понад 36 метрів. Приміщення на нижньому поверсі стильних боків використовувалося як крамниці купців і склад їх товарів. В інших – з парадного боку і на другому поверсі розміщувалися міські установи. Винятковою майстерністю визначаються вертикальні пропорції ратуші. Оригінальною особливістю тут є те, що висоту трьох ярусів архітектор вільно регулює з допомогою таких елементів композиції, як різні по висоті цоколі ярусів, а також балюстради, якими завершені перший і другий яруси. До пожежі 1865 року ратуша мала багате і майстерне виконане Пінзелем та його помічниками монументально-декоративне скульптурне оздоблення, нерозривно пов'язане з її архітектурою. Скульптури Пінзеля на ратуші присвячені міфологічним і біблійним сюжетам, а також алегоріям. Усі вони складають єдину, строго продуману композицію. Більшість скульптур загинула під час пожежі 1865 року. З загальної кількості 16 фігур уціліли лише 6, причому усі вони в значній мірі пошкоджені. Своїм ідейно-образним змістом ратуша з Бучача виходить далеко за рамки офіційного замовлення, що є характерною ознакою кращих творів архітектури барокко. З 16 століття та початку 20-го майже всі жителі Бучача займалися торгівлею і ремеслами. Багаті єврейські купці, польські і австрійські урядники жили в центрі, в старому і новому місті, тоді як місцеві ремісники були витіснені на передмістя. Найбільше в Бучачі було шевців, кушнірів, мулярів, ковалів. Зважаючи на тодішні бурхливі часи, місто часто зазнавало руйнувань, а тому майстри будівельного фаху завжди мали доволі роботи і користувалися найбільшою пошаною. Для зведення цих будівель використовували білий камінь вапняк. Ці будинки були вкриті черепицею, а згодом – бляхою. Стіни в мурованих домах були виправлені ззовні і зсередини піском з вапном. Майже всі будівлі цього часу зведені в стилі модерн. Характерними особливостями модерну є асиметрія планів, споруд, наявність веж із шпилями, використання криволінійних обрисів у конструкції окремих деталей, застосування металу, керамічних плиток і скла. Звідси введення декоративного заліза в ранг стильової відзнаки модерну, очевидно, давало місцевим ковалям, слюсарам і бляхарам стабільні замовлення. Вигравав від цього і внутрішній простір міста. Своєрідними творами декоративно-прикладного мистецтва в Бучачі є старовинні ковальсько-слюсарські вироби, як, наприклад, дверні замки в церквах і костелі походять з кінця 18 та початку 19 століть. Певні художні засади мають двері погребів і колишніх крамниць.
Вони відзначаються суворою простотою, але водночас не втратили своєї привабливості завдяки єдності конструкцій і ритму кованих штаб, головок заклепок та інших декоративних елементів. Найбільшою художньою виразністю наділені численні решітки на вхідних дверях будинків, а також бордюри балконів. Майстри вміли творити справжнє мереживо графічних ліній з металевих стрічок, прутів, яке особливо добре читається на світлому тлі. Якщо придивитися уважніше до цих кованих візерунків, то ним можна знайти жодного, що повторюється. Багато з цих будинків збереглося і до сьогодні. Не дивлячись на довгий і тривожний вік, вони продовжують милувати око своєю красою і оригінальністю, а також нагадують нам про майстерність і клопітку працю наших предків.